помилки, що два аута, два гола. Такі, ну, якщо ми ставимо завданнями, ми не маємо права робити такі помилки. Не можуть футболісти робити такі помилки при завданні вийти в прем'єр-лігу. Значить, треба це завдання не ставити, грати собі спокійно, від ігри до ігри і все. Тому що, відверто кажучи, таку ігру ми не повинні відпускати. Повністю володіючи перевагу, створюючи дуже багато моментів, під контролем вся гра. Ми просто подарили команді «Авангард», як можна сказати, надію. Вони трошки стрепенулись після першого голу і заграли зовсім іншому ключі. По щуті 2-0 вони не знали, що робити, вони панікували, вони, ну, ми, можна сказати, свою активність дуже їх подавили. А потім, так, да, і дійсно потім не забити наш пенальті дуже погано повлияв, бо якась команда не, знаєте, як зупинилась, не повірила, що можна ще переломити, був час, але після незабитого пенальті таке вже перестали бути таке давління, яке було всю гру. Розумієте, це і психологія, і майстерність. Тут таке діло. Якщо не забиваєш там, з двох метрів, не забиваєш голи, то до чого це можна віднести? Тільки до майстерності. Якби претензії до тренера, може тільки або ти вибрав неправильну тактику, або ти вибрав, або команда не біла. Фізична команда дуже гарно виглядає. Да, тренер десь, я сьогодні помилився, іменно я помилився, десь не випустив не тих людей на заміну. Бо є футболісти, які вийшли гарно на заміну, є футболісти, які розтворилися на футбольному полі. Це помилка тренера. Він повинен вгадувати, він повинен робити такі заміни, які допомагають команді. Да, це вже претензії до тренера. А два гола – це індивідуальні наші ошибки. Тут, ну, що тренер не може, знаєте, як казати, що при ауті концентрація, там завжди концентрація. Це футболісти, вони повинні завжди тримати концентрацію. Якщо в нас якісь стоять завдання, вони кожним моментом повинні дорожити. Да, виглядаємо гарно, фізично, хорошо рухаємося, але бачите, як допускаємо помилки в таких якихось, там, де не чекаєш. Ну, він завжди дуже активний на атаку, дуже багато остроти з його фланових подач. Ну, в першому таймі не було ні одної подачі, і не пішли стандарти його виконання. Ну і помилки, два гола прийшли з тої сторони, і вирішили дати шанс Зулі. Ну, таке в нас рівноцінних футболісти. Ну, якщо хтось випадає, то там, я не кажу, що він там дуже погано зіграв чи поганий гравець. Ну, є такі ігри, де не вдається футболісту гра. Нічого страшного, це не буде наступне, виправиться. Антюх, ну, він не витримав всю гру, зіграв наперед гарно. Влад не хтій зіграв в Бандарік. Ми в атаки хорошо виглядали тут. І, я ж кажу, тут якось все нелогічно. Тут, ну, тим і футбол гарний, що, бачите, нема логіки. Нічого страшного, сьогодні так. Я сподіваюся, це буде для нас уроком, і хлопці виправляться і десь знайдуть в іншому місці очки.